проводили опитування серед батьків, от, то ми і запитали одне запитання, з чим асоціюється у вас батьківські збори, то 87% батьків збором коштів. Відповіли збором коштів. Коли я запитав своїх батьків, з чим асоціюється в них батьківські збори, то вони сказали, що з успіхами дитини. І батьки приходили або похвалити, або я отримав ремень. Оце була асоціація з батьківськими зборами. В той же час майже 87, це майже 90% батьків сказали, що вони тільки асоціюють збором коштів. І це неправильно. Минулий і цей фінансовий рік, то по дошкільних навчальних закладах 1,5 мільйона пішло на оновлення техніки. Нема жодного садочку, який би не отримав однієї, двох, трьох одиниць техніки. Холодильників, плит, електроплит, шкафів холодильних, бойлерів. Ну, багато ми можемо перерахувати, тому що це на сайті є, ми вивісили перерахунок, який декілька десятків одиниць собою включає. Якщо ми говоримо про озвученість проблеми каналізаційних, тепловодомереж, то до 2 мільйонів за 2 останніх роки 18 дошкільних навчальних закладів пройшли через ремонтні роботи в цьому напрямку. От на привокзалі повністю капітальний ремонт мережі каналізаційної проведено. Ми говоримо про відкриття нових груп за цей період. Тільки в цьому році планується 25-й садочок. Біля 5 мільйонів коштів вкладено. Це зусилля депутатського корпусу, це зусилля органів місцевого самоврядування. 19-й садочок, відкриття двох груп, до 2 мільйонів коштів, які будуть реалізовані. Це також наслідок цієї взаємодії, бо нічого не береться з нічого. Все це є результатом спілкування і роботи. І тому ми говоримо уже про результати цього спілкування. Не тільки про необхідність цього спілкування, а про результати, бо це спілкування є. Я сам є батько і сам маю двоє дітей. Дочка закінчила школу, а менший син тільки закінчив перший клас. Ні, то він вже перший клас закінчив, 2 роки назад був в садочку. Я бачив процедуру, бачив процес і сам брав участь в цій самій процедурі, хоча я не був головою батьківського комітету там, і в активі не був, бо мені просто фізично часу не було для цього. Але були батьки, які здійснювали цю річ. І я не можу з впевненістю сказати, що всі ті ресурси, які ми, як батьки, збирали, вони витрачалися цілеспрямовано, вони витрачалися на ті проблеми і на ті потреби, які є в садочку. І багато іноді нарікань, коли батьки стверджують, що от ми не знаємо, де діваються кошти, нащо ми їх збираємо і так далі, саме йдуть не від того, що ці кошти неправильно розподіляються, а саме йдуть від відсутності інформації. Це перше. А друге від того, що батьки самі не поставили процес цієї процедури в групі, куди ходить їх дитина.